Ніколи так не робив. Відновлення Acer Aspire V3 571G. Він повністю відновлений до останнього гвинта. Технічний огляд самого ноутбука почнеться от цього тайм-коду на екрані. А зараз я хотів би порушити тему, чи відновлювати старі ноутбуки та компи. Саме такі ноутбуки на моєму каналі появляються. І перш ніж критикувати, вислухай. Це дуже часте питання і проблематика любого користувача, і сервіса, який за це береться. Моя відповідь завжди стандартна. Потрібно сісти і спокійно, з холодною головою, глянути, скільки по деталям обійдеться вам ремонт. А як перевагу, переглянути пропозиції на OLX, розетка, Allegro локальні. Якщо ціна буде практично одинакова, то раджу задуматись і купити тоді із запропонованих сайтів весь ноутбук цілком. Розумію, можливо на початку це здається нелогічним, але якщо ти бажаєш таку саму модель, то у тебе буде відразу донор, якщо зламається. Acer V3 має головну проблему з те, що з часом пластик сихає і не витримує відкриття і закриття кришки матриці. Додатково петлі самозакручуються з часом і відкриваються все важче. А навіть потрібно прикласти силу. Так от, цей ноутбук уже був куплений уживаний у свій час, тим, що кріплення петель ремонтували, як вияснилось пізніше. Але неякісно і відповідно все тріснуло заново. Взагалі на OLX, Allegro локальні дуже мало оголошень цього ноутбука, так як він банально не доживає фізично через неякісний пластик. Почнемо з чим я стикнувся при відновленні цього Acer. Пароль на BIOS. Виявилось, що в цій моделі дуже легко скинути пароль. Потрібно перемкнути два піни під оперативною пам'яттю, які так і підписані YOTSMOS 1. Я зроблю окреме відео для цього методу, щоб була можливість повторити, якщо раптом забудеш пароль. Так як на BIOS PVU.org немає виробника Acer. Структура у відео показана відновлення крок по кроку, а не так, як це було хронологічно. Я йшов і мив вентилятор, і поки він сохнув, паралельно міняв термопасту, так як все відновлення зайняло у мене 3 години чистої роботи, підклеювання всіх частин, кріплень гвинтів і збирання-розбирання ноутбука. Що я купив для відновлення? Нижній піддон з AliExpress 800 гривень, таке кріплення петель вирване, а решітка на вентилятор взагалі відсутня. 2. Рамка матриці Allegro локальне за 200 гривень, так як моя зліва була тріснута і вирвана. 3. Суперклей з бідрянки. 3 баночки за 200 гривень. 4. Клавіатура за 400 гривень, так як моя заїдала і пропускала букву P і R. 5. Батарея з Швят Батарій PL 800 гривень для обновлення BIOS. І це сама дешева батарея з продажу Outlet. Тобто вона була після 30-денного терміну повернення і її справжнє здоров'я не 100%, а 95.7. 6. Батарея CMOS CR2032 за 50 гривень. І як підсумок, всі частини коштували мені 2450 гривень. І це тільки частини. Без того, що ви заплатите в сервісі за роботу біля 1000 гривень, щоб все це зробити. Ще добавлю, що я використовував 7. Двосторонній скотч для матриць 3 мм. Таке кріплення рамок було зламане, тому прийшлось клеїти рамку, як на всіх сучасних ноутбуках. 8. Сода. Так як для відновлення зламаних кріплень верхнього піддону і кришки матриці треба був суперклей і посипати содою, щоб створити міцне і камінне кріплення. Так як по-доброму, то треба було б купити нову кришку матриці. Вона і так вигнута, дефектна, але робоча, а нова кришка матриці коштує 1320 гривень. 9. Силіконова змазка для розробки петель. Їх змазати і відрегулювати. Ще використовую її для змазки вентилятора, так як його можна розібрати і почистити. Не хотілося мені купляти ще додатково петлі, так як це дорого. Майже всі завіси можна відрегулювати, крім клепаних. Додатково в YouTube є навіть відеоінструкція, як поклеїти петлі на цей Acer. 10. Термопаста MX4 і термопад 0,5 мм. 11. А заміну процесора і ціни обговоримо окремо в розділі специфікації. Насправді це тонкий лід, так як кожна людина буде калькулювати суму потрібних і непотрібних частин. І в одного будуть ціни менші, а в іншого більші. Тому спробуємо розібрати пару альтернативних варіантів. Перша. Ти робиш це сам з першого разу і бере мінімальний кошт 2450 гривень. 2. Ти робиш це сам з першого разу і купляєш нову кришку матриці, так як всі кріплення вирвані. Бере мінімальний кошт 3700 гривень. 3. Ти віддаєш в сервіс і сміло додаємо до кожної з позицій по 1000 гривень. Цей ноутбук на OLX або Allegro локальні коштує від 3500-4000 гривень. Так от вкладення в старий ноутбук ніколи не повернуться. І не факт, що сам ноутбук ще на щось не попаде і не зламається. Тому вибирай свій варіант.
що для тебе вигідніше в цей момент і по грошам. Acer у своїй серії V3 пропонує моделі з 14, 15,6, 17.3 дюймів матриці. Як частина сімейства Aspire, серія орієнтована не на професіоналів, а на звичайного користувача. G-Graphics у назві вже свідчить про належну графічну частину. Альтернативні моделі відрізняються процесором, оперативною пам'яттю та відеокартою. Про конфігурацію поговоримо пізніше. Глянцеві чорні поверхні гарантують відчуття того, що він зацарапається в слюні тільки від контакту з повітрям. І всі оголошення для цього ноутбука тому підтвердження. Там кришка матриці у всіх зацарапана, а от область тачпада відрізняється тільки кольором. Кришка дисплея, рамка екрану та підставка долоні. Навіть після короткого використання вкриті видимими відбитками пальців і частинками пилу. Липке відчуття відповідає матеріалу і не є переконливим вибором цієї версії. Рятує область матових клавіш і область динаміків. Жорсткість пластикового корпусу ви бачили в першій частині відео. Він не витримує перевірку часом. Після ремонту, скрипів, хитання та нерівномірних з'єднань компонентів не спостерігались. Крутильна жорсткість кришки дисплея є достатньою. Петлі добре справляються із роботою виламування пластику з корпусу. Хитання при зміні кута знаходиться в межах розумного. Кількість доступних інтерфейсів цілком прийнятна, але її не можна називати особливо великою. На борту всього 3 USB-порти, включаючи один порт USB 3.0 зліва. Зовнішні дисплеї можна підключити через VGA або HDMI. Цифрова передача аудіо можлива через HDMI. Наушники та мікрофон можна підключати до окремих 3.5 роз'ємів. Щитувач карт 5 в 1, який підтримує MMC, SD, MS, MS Pro та XD. Доповнює варіанти підключення і знову одна і та ж проблема. По замовчуванню він не працює. Треба встановити драйвер. Сам драйвер оставлю в телеграмі. Так як офіційно на сайті Acer, ти його не завантажиш. Тест Diskmark представлений до ознайомлення. Менш оптимальним, але стандартним є розташування інтерфейсу. Майже всі порти розташовані в передній частині лівої сторони корпусу. Інтерфейси таким чином легко доступні та видимі, але залежно від призначення кабелів можуть обмежувати робочий простір з боків ноутбука. Legacy BIOS обрізаний версії 2.21 січня 2014 року, і він нічого не має, показує інформаційно процесор і відеокарту. Є можливість включити бут-меню на F12. BIOS дозволяє включати AHCI, а не IDE в SATA Mode. Також вибрати Legacy або UEFI. Ані вбудованої діагностики, ані Acer Recovery немає і не працює. Це все, більш про нього нічого розказати не можу. Крім одного забавного багу. На версії BIOS 2.0 у мене не працював Bluetooth. Я вже думав, що проблема в модулі і треба поміняти, а після обновлення BIOS до 2.21 Bluetooth сам появився. Вау! Охолодження представлене одним нешумним вентилятором і 2 теплотрубками, причому одна грубіша, яка проходить від відеокарти до процесора і до вентилятора. Менша проходить тільки від процесора до відеокарти. Вентилятор можна розібрати і змазати. Товщину термопаду 0,5 мм і її фото буде в телеграм-каналі. Швидкість розбирання дізнаюсь на монтажі, так як на цей раз це не стандартна швидкість. Посилання на всі файли та матеріали для цього ноутбука я залишу в телеграм-каналі. Не забудьте підписатися, вподобати відео та залишити коментар. І продовжуємо. Специфікація модифікація 571G досить широка. Aspire V3 571G доступний у різних конфігураціях. Топова модель коштувала 1000 євро у 2013 році з Intel Core i7 3610QM, Nvidia GeForce 640M, 8 ГБ DDR3 пам'яті. У них використовуються в основному процесори Intel 3-го покоління, список яких виведено на екрані. Є ще другого покоління, але їх я не беру, так як всі і треті процесори дуже слабкі. Мінімальний процесор для цього ноутбука так це i5, а найкраще поміняти на i7, але ж знову, це гроші. І це не дешево. Ціни виведені з AliExpress. У мене уже був тест порівняння i7 3612QM в тесті Lenovo IdeaPad G500. Тому раджу приглянутись до i7 версії і зробити перехід. Цікавіше те, що 571G виробляли з різними версіями відеокарт Nvidia 630M, 640M і 710M, 730M. І навіть Radeon HD 7730M. Але AMD версії практично не вижили до сьогоднішніх днів. У них відвалювалися чіпсети. Також варто звернути увагу, що навіть після правильно встановлених драйверів
тільки відеокарта Nvidia GeForce GT 640M буде показуватись у менеджері завдань. Чому? Intel SG Graphics 4000 має модель драйвера VDDM 1.3, а Nvidia GeForce GT 640M VDDM 2.5. Windows показує відеокарти тільки від версії 2.0. В Superposition відеокарта видає результат скромний, але хватаючий для роботи в легких графічних програмах. Потокове відео YouTube на Full HD і 2К ноутбук тягне, а от 4К є пропуск кадрів, так як процесор і відеокарта в лиці Intel 4000 заслаба. Максимально підтримується 16 ГБ DDR3 пам'яті. Що цікавіше, так матриця майже на всіх моделях це VXGA. Це означає роздільну здатність 1366 на 768 пікселів і формат зображення 16:9 для 15-дюймової TFT дисплея з LED освітленням. Існують навіть версії на Full HD 1920 на 1080 матова, але це тільки для версії з Nvidia 730M. Full HD версії практично немає в продажі, при тому вона відрізняється тим, що має 30 пін на підключення, а от 1366 на 768 40 пін. Тому якщо раптом хтось захоче поміняти матрицю на Full HD, то треба буде ще шукати кабель матриці на 30 пін. Кошт матриці VXGA 1366 на 768 пікселів. Відносно невеликий 1900 гривень. Сама матриця середньої якості, кути огляду типові для панелі ноутбука. Горизонтально стабільний робочий кут досить великий, але при зміні кута в сонячні дні швидко з'являються дратівливі відблиски. Вертикальне спотворення зображення можна помітити залежно від кута. Зображення або надмірно яскраве, або темне. При огляді знизу кольори швидко інвертуються. Модуль Wi-Fi Qualcomm AR5BWB222. Інтерфейс Mini PCI Express бачить 24 Гц і 5 Гц. У мене швидкості сягають до 80 Мбіт на секунду на 24 Гц і 210 Мбіт на секунду на 5 Гц. Але специфікація каже, що є можливість до 300 Мбіт на секунду. Антени знаходяться по лівій і правій стороні кришки матриці. Bluetooth 4.0. В загальному обслуговування ноутбуку легка, так як диск SSD і Wi-Fi оперативна пам'ять доступна через обслуговуючу кришку. З іншого боку, очищення вентилятора і заміна процесора являється складнішим, оскільки пристрій доведеться розібрати. Оскільки клавіатуру я поміняв, тому розкажу свої враження в порівнянні оригінал і китайська. Оригінальна клавіатура чіклет з великими клавішами розміром 15 на 15 мм. Стрілки та функціональні клавіші, як часто буває, значно менші. На щастя, 15-дюймовий ноутбук оснащений окремим цифровим блоком. Незначні відмінності від стандартного розташування, відсутні інтервали в області лівих клавіш Shift і Enter. І от оригінал має м'який, механічний натиск клавіатури, чіткою точкою натиску та середнім ходом. А от замінник більш хрустящий і легший, і він не має такої м'якості, як оригінал. Таке враження, ніби зекономили на пластику підконструкції кожного клавішу, а з самих підконструкцій аж 9 типів, тому не вийде так просто поміняти клавішу. Звук представлений двома динаміками по 2 Вт кожний і відповідно дають 4 Вт разом. Вони знаходяться в області над клавіатурою і мають позначки як Dolby Home Theatre та Professionally Tuned. Звук просто нормальний, хоча й без басів, і трохи дзвінкий при використанні стандартних налаштувань. І вони дуже часто псуються, тому будьте готові до їх заміни. Вони починають репіти і тріщати. Веб-камера на 1.3 Мп працює, але якість просто непогана. Сенсорна панель Elan SmartPad підтримує мультитач жести і чітко відокремлений від решти корпусу. Але він настільки малий, що ніби цей тачпад робили для 13-дюймового ноутбука. Тачпад жахливий, він не дуже добре відстежує мої пальці. Тут реально раджу мишку. Натискання відповідних кнопок коротке, а точка тиску досить низька. Таким чином, дві клавіші працюють відносно безшумно. Типова хвороба для цих тачпадів, так це те, що клавіші з часом забиваються, заїдають і вони не мають ніякого захисту, тобто люба рідина чи крихти попадають на материнську плату. Дані споживання електроенергії згідно із сторінкою Notebook Check. У режимі простою без навантаження енергоспоживання Aspire V3 становить від 8.3 до 14.3 Вт.
Процесор Intel Ivy Bridge і Nvidia Optimus забезпечують мінімальне споживання в умовах низького навантаження, незважаючи на високопродуктивні компоненти. Під навантаженням споживання енергії досягає максимум 90.7 Вт, тому включений блок живлення на 90 Вт трохи зрізає його. Час роботи батареї згідно із сторінкою Notebook Check. Ноутбук оснащений літій-іонною батареєю потужністю 48 Вт-годин. Тривалість роботи майже 7,5 годин була досягнута в тесті Battery Eater Readers Test з увімкненим профілем енергозбереження, вимкненим Wi-Fi модулем і найнижчою яскравістю дисплея. Мінімальний час роботи за допомогою Battery Eater Classic Test використовує високий профіль продуктивності, максимальну яскравість екрану, активна 640М та увімкнений Wi-Fi. У цьому сценарії тривалість була 1,5 години. У моєму тесті OCCT навантаження на CPU плюс RAM тривалість була 2 години. На практиці час роботи батареї знаходиться десь між цими трьома значеннями. Для практичних тестів GeForce GT 640 залишався неактивним, оскільки інтегрована HD 4000 більш ніж достатній за продуктивністю і споживає менше енергії. Затронемо реально важливу частину, як програмну підтримку. Драйвера офіційно із сайта Acer, вони недоступні. Їх показує Google, навіть пробує завантажити сторінку, але викидає з неї. Все, більш ніяк не можеш скачати драйвера, BIOS і інші програми. Хоч у Acer і так небагато програмних рішень, але, наприклад, недавно вони навіть поміняли назву програми Acer Care Center S. Тепер називається просто Care Center S. І щоб ти думав, звичайно, ти не можеш з нею нічого зробити, навіть обновити драйвера. Максимальна користь від неї, так це те, що вона показує інформацію загально про ноутбук. Добре, є офіційне рішення. Ти завантажуєш файл, який допомагає тобі прочитати serial number і номер SNID. Він взагалі показує інший ноутбук. Тобто цей унікальний номер SNID присвоїли іншому ноутбуку з 2025 року. Запуск Linux на Acer Aspire V3 571G можна встановити. Користувач Stian Lakstad, прям фанат-розробник, і на своєму форумі він протестив Ubuntu, Kubuntu, Lubuntu, Arch Linux і Linux Mint. Тому процитую його статтю. Ubuntu. Оскільки це найпопулярніший дистрибутив, я спочатку спробував Ubuntu. Здавалося, що з коробкою все працює досить добре, але у мене виникли проблеми з використанням кількох дисплеїв. Я люблю підключати ноутбук до другого екрана, але з якоїсь причини відображається лише половина екрану. Я втратив години на дослідження проблеми та її вирішення. Те, що ноутбук має дві відеокарти, одну від них Intel, іншу Nvidia, створює безліч проблем. Нібито нові драйвери Nvidia Prime мали полегшити життя, але вони не спрацювали для мене. У мене також виникають проблеми із відтворенням відео. Відтворення будь-якого відео у більшості випадків призводить до зависання ноутбука. Kubuntu. Це варіант Ubuntu з іншим типом робочого стола. У мене це ніколи не працювало. Я міг увійти, але робочий стіл так і не запускався. Lubuntu. Це дуже легка версія Ubuntu, яка використовує невеликий настільний LXDE. Це спрацювало добре. Він був дуже швидким і легко налаштовувався. З цих причин я досі використовую цей дистрибутив на старому 13-дюймовому нетбуці, який у мене є. Причина, чому я не залишився з Lubuntu, полягає в тому, що він насправді дуже легкий. Багато функцій, до яких я звик, там не було. І хоча я міг би спробувати інші віконні менеджери та інше, я вирішив спробувати щось інше. Arch Linux. Ні, занадто близько до металу для мене. Мені соромно зізнатися, але я навіть не зміг правильно його встановити. Схоже, що кілька людей використовують Arch на цьому ноутбуці, тож не засмучуйтесь через моє нетерпіння. Linux Mint. Мені подобається Linux Mint з робочим столом Cinnamon. Це дистрибутив, який я наразі використовую під час написання цього допису. Єдина проблема, і це може бути достатньою причиною спробувати інший дистрибутив, це те, що мій тачпад перестав працювати після першого перезавантаження. Драйвери не завантажуються. Я можу вказати і клацати за допомогою нього, але прикрутка не працює. Поки що використання зовнішньої миші допомагало мені пережити день, але якщо не знайду рішення цієї проблеми, спробую щось інше. Одне, що мене спочатку дратувало, я не можу увійти в бездротові мережі, які вимагають ім'я користувача та пароль. Натиснувши на мережу у списку доступних мереж, але це не стало проблемою, коли я виявив, що ручне додавання мережі через підключення до прихованої мережі працює. Тепер подивимося в більш реальному використанні. Я тут маю центр Любліна в автокаді. Ця програма не сама оптимізована, але на ній багато людей працює. Є особливість, це програма, яка використовує тільки одне ядро. І її важлива максимальна частота одного ядра при роботі з файлом. Працювати за автокад нормально. Є затримка, але процесор справився з роботою. Щоб оцінити, як процесор поводить себе у ноутбуці порівняно з подібним
подібними процесорами я провів серію тестів, орієнтованих на CPU, і при тому в порівнянні з i7 3612QM. Показані тести CPU Z Cinebench R23, Blender Bench, AIDA 64 Memory, AIDA GPU, Crystal Disk Mark, GPU Z. Для ознайомлення. Відповідно, всі тести порівняння показують непогану продуктивність як на i5, але в порівнянні до i7, то i7 повністю виграє у всіх тестах і ще буде актуальним точно з 2-3 роки. Мій i5 3230M має ніби TDP 35 Вт, але стабільно працює на 20 Вт. А от при рендері V-Ray завдяки багатопотоку видно різницю між i5 3230M і i7 3612QM в 1.76 рази. Практично 4 години рендеру на i5 це дуже довго, а i7 справився за 2 години, тому краще заморочитись, купити і поставити i7. Рендер на середніх налаштуваннях 2К. Температура прекрасна, всього лише 78 градусів Цельсія. Подібний дизайн проєкту ви можете замовити в Aza Architecta, як і подивитись дизайн у неї в Instagram. Підписуйтесь на YouTube, Telegram, Інсту, ставимо подобайку, комент, не соромтесь питати також про ноути. Останній драйвер Nvidia 425.31, і в тому є мала проблема. Драйвер доступний на сторінці Nvidia, і разом з ним встановлюється Nvidia GeForce Experience версії 3.25.1.27, і відповідно його інсталятор відразу видає помилку, тому відразу після того встановлюємо 3.24.0.126. Superposition відеокарти видає нормальний результат як на 25 рік. Хватає для неважкої графічної роботи і в іграх на мінімальних налаштуваннях. Придивився всі актуальні відео з ігровими тестами на цей ноутбук, і фактично виходить те, що і в мене в Mafia 2. Налаштування відео все викручено на мінімалках, і гра стабільно йде в 30 FPS, при дропах до 18, і це в рідному для ноутбука розширення 1366 на 768 пікселів. З того, що можу судити по іншим тестам, то упор йде більше у відеокарту, і ігри йдуть у мінімальних налаштуваннях або середньо-мінімальних. Якщо у тебе є що розказати про ігротести, то запрошую в коментарі. Підписуйтесь на YouTube, Telegram, Інсту, ставимо подобайку.